На базі будинку культури у місті Тячів розгорнули пункт незламності. На базі нашого комунального закладу організаційно-методичний центр Тячівської міської ради розгорнуто пункт незламності, один із пунктів, який у нас діє у Тячівській міській територіальній громаді. І, зокрема, я хочу вам показати локації, які в нас є тут розміщені. Даний пункт може забезпечити перебування біля 200 осіб, які цього будуть потребувати. Зокрема, по праву руку є зона відпочивальна, ви бачите. Дитяча ігрова зона, де дітки можуть читати, розкладати лего, займатися різними своїми справами. До речі, хочу відмітити, ви можете побачити, що наші волонтери, які є внутрішньо переміщеними особами, з перших днів війни вони вже у нас проживають тимчасово в громаді, щодня плетуть маскувальні сітки і передають їх по потребах. Пункт працює в режимі 24/7. У разі відключень електроенергії використовують генератор, аби тут було світло і тепло. Люди можуть прийти сюди, щоб зігрітися та перекусити. То все є тривалого зберігання: чай, кава, дитяче харчування, консерви тощо. У пункті є можливість зарядити свої мобільні телефони, є аптечка та інтернет. А для дітей організували окрему зону відпочинку. Є газова плита, де мама може спокійно приготувати дитинці якусь спеціальну їжу, да, для своїх, і тут спокійно собі поїсти. На базі даного пункту постійно працює Wi-Fi. Для комфортного перебування матерів з маленькими дітьми тут теж облаштували окрему кімнату. Дану кімнатку ми формували з такого огляду, щоб в ній мали можливість перебувати діточки від народження і більше. Підібрали засоби гігієни, підібрали для матері окремі засоби гігієни. Тут є харчування від нуля і вище, є пюрешечки, є можливість підключення електроенергії та тепла. Є куточок для дозвілля. Крім того, що зігрітися, випити теплого чаю чи кави, тут можна почитати книгу.